Координувати зусилля заради звільнення бранців Кремля. Про це домовились під час зустрічі в Туреччині президент України Петро Порошенко із турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Хороші новини є і після зустрічі українського президента із Вселенським патріархом Варфоломієм. Вони підписали історичну угоду про створення незалежної української православної церкви. Про перебіг візиту в нашому сюжеті. Українську делегацію зустрічають в найстарішому Стамбульському університеті. Тут працює кафедра української мови та активно розвивається програма обміну студентів. Президенту України вручають ступень почесного доктора закладу. Далі, за планом, чи не найважливіша зустріч із Вселенським патріархом Варфоломієм. Зустріч віч-навіч триває годину. Результат перемовин – угода про співробітництво та взаємодію між Україною та Вселенським патріархатом. Фактично, це договір про створення незалежної української православної церкви. Угода, яку ми сьогодні підписали, завершує цей процес, робить всі умови для того, щоб процес надання, підготовки, точніше, до собору, процес надання Томосу був приведений у абсолютно чітку відповідність до канонів православної церкви. Цей документ допоможе прискорити отримання автокефалії в Україні. Це ваше бажання і ваше право. Так як це право мали інші народи, які отримали автокефальну церкву. Виключно право матері церкви надавати автокефалію, коли вона вважає, що суспільство дозріло. Ми переконані, що рішення про автокефалію приведе до єдності. Ключові питання двостороннього політичного діалогу Петро Порошенко обговорює з турецьким лідером Реджеп Таїп Ердоганом на засіданні стратегічної ради високого рівня. Президенти підписують документи про двостороннє співробітництво у сферах економіки, торгівлі, безпеки, оборони, освіти та туризму. До кінця року країни мають підписати ще угоду про зони вільної торгівлі і досягнути товарообігу в $10 мільярдів. Україна та Туреччина домовилися координувати зусилля заради звільнення українських політв'язнів Кремля. Торік двоє кримських татар Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз були звільнені саме після втручання у цей процес Ердогана. Нині на свободу у російських тюрмах чекають ще понад 70 бранців Кремля. Цього разу ми отримали довший список, який одразу передали російській стороні. І мені б хотілося, аби ми слідкували за цим процесом і досягли успіху у вирішенні цієї проблеми. Петро Порошенко пообіцяв, що це питання підніматиме і під час найближчих візитів до Європи. Ми об'єднуємо наші зусилля для того, щоб посилити тиск на Росію і забезпечити звільнення як тих, хто перебуває в російських в'язницях, так і тих, хто тримається в заручниках на окупованій території. Весь світ зараз піклується про звільнення українських заручників. Міжнародна підтримка тут відіграє вирішальну роль. На зустрічі з українською делегацією Реджеп Таїп Ердоган зазначив, що Туреччина буде захищати інтереси кримських татар, які залишилися на окупованому півострові, а також дбатиме про тих, хто вимушений був переїхати з Криму після анексії. А лідера кримськотатарського народу Мустафу Джемілєва він запевнив у фінансовій підтримці для кримських татар. Для вынужденных переселенцев в общей сложности речь идет о строительстве или выкупе 1000 квартир. Мы полагаем, примерно 500 это будет в Киеве, а еще в 5 таких городах, где живут крымские татары. Мы решаем вопрос, насколько это целесообразно строить. Может быть, дешевле купить. Турецька сторона склоняється к мислі, що все-таки краще строїти. Туреччина завжди дотримувалася чіткої позиції щодо Україно-російського конфлікту. Ніколи не визнавала і в майбутньому обіцяє не визнавати незаконну анексію. Засуджує конфлікт на Сході і сприяє звільненню українських політв'язнів. Нині, запевнив президент країни Реджеп Таїп Ердоган, Туреччина не залишиться в осторонь в конфлікті на Азовському морі і в проблемах в порушенні прав людини в окупованому Криму. З Туреччини Ельвіна Сідбулаєва, Ислам Пінка, Заман, АТР.